Кубок Львова з плавання. Ці змагання зібрали найкращих плавців з усієї України. Для старших спортсменів це був відбірковий етап на чемпіонат України. Для менших – нагода спробувати свої сили. Докладніше дивіться у сюжеті. Оксана пливе на своїй улюбленій дистанції. Вона завжди обирає її на змаганнях. Відкритий Кубок Львова не став винятком. Я тільки що плила дистанцію 200 комплекс. Це комбіновано, коли є всіх 4 стиля – сплавання, бац, спина, брас і кроль. Та на цій дистанції плавчиня зупинятись не збирається. Налаштована опанувати всі і перемагати. Взагалі, я планую в майбутньому плавати всіма стилями. Я дуже багато тренуюся і мені дуже подобається це. На відкритому Кубку Львова змагались понад 300 спортсменів з усієї України. Також участь взяли плавці з інвалідністю. Переможці визначали в трьох вікових групах – юнаки, юніори та молодь. Початківців тут мало, тут вже всі спортсмени, які вже багато років плавані, які вже мають мінімум високі розряди дорослі. Тому я думаю, що рівень змагань досить високий. Я думаю, що сьогодні будемо мати і гарні результати для всеукраїнського рівня. Для Артема відкритий Кубок Львова – підготовчі змагання. Головний старт, до якого він зараз готується – це чемпіонат України. Хлопець подолав дистанцію 50 метрів вільним стилем і собою незадоволений. Проплив не дуже добре, так як я сам. Це не моя основна дистанція, я взяв її ради того, щоб розім'ятися перед основною дистанцією. Основні стилі Артема – це брас і батерфляй. Але перед кожним запливом хлопець завжди себе налаштовує однаково рішуче. Важливо перед самою дистанцією добре на неї психологічно і фізично налаштуватися. Я зазвичай слухаю мотиваційну музику, а коли вже стою на старті, я не думаю ні про що, я думаю тільки про дистанцію, який зараз буду долати. Чемпіонат України відбудеться з 6 по 9 листопада у Броварах. Алла Васьковська, «Правда тут».